So, hallihallo, liebe Freunde, вийшли з S-Bahn-Station Friedenau, добралися, доїхали до Station Friedenau, вийшли і йдемо по маршруту, який написала господарка, наліво на Bahnhofstrasse, потім наліво на Wielandstrasse і потім має бути Wilhelmhaufstrasse. Ну, зараз сонячна погода, вон є Wielandstrasse, States. Значить, ага, наліво Bahnhofstrasse, це була ця, що ми прийшли вже, цей відрізок. Зараз Wielandstrasse, і наліво буде Wilhelmhaufstrasse. Я, о, Bahnhofstrasse, це була ця, по якій ми йшли. Окей. Ну, далі прямо по Wielandstrasse, а потім зараз потім зліва, здається, це Wilhelmhaufstrasse, зараз ще уточнимо. Ось такі будиночки. Гарно, гарно тут цей. Затишно не відчувається цей, я знаю, розумієш, такий як цей в Києві, наприклад, транспорту купа, правда? Оце столиця, і в нас Київ теж столиця, але набагато більше якось транспорту, цього всього, суєти і так далі.